Так, ну одна людина загинула, ще 15 поранено. Російські війська завдали ракетного удару по Дніпру. Поцілили у поліклініку. На місці триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. Залучені всі необхідні служби. Російські терористи вкотре підтверджують свій статус борців з усім гуманним та чесним, написав президент Володимир Зеленський у соцмережах, наголосивши, що необхідно перемогти цих нелюдів безповоротно та якомога швидше. Тому що наш час – це наші люди. Ну, а наші люди – це найдорожче, що є в Україні. Володимир Орлов долучається до нашого ефіру. Перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас і одразу просимо розповісти про оперативну ситуацію в Дніпрі. Знаємо і писали про те, що надважка ніч була в Дніпропетровській області, але бачимо, що і ранок дуже складний. Розкажіть, будь ласка, останню інформацію. Вітаю. Дійсно, надскладна ніч. Завдячуючи нашим повітряним силам протиповітряної оборони, 7 шахедів і 5 ракет збили, але мали вночі прильоти. Потрощена АЗС, потрощені два приватні підприємства, транспортне підприємство. Одна людина постраждала, лікується амбулаторно. Але, як ви казали, зранку сьогодні вдарили по жилих кварталах міста Дніпро. Ракета, ветеринарна клініка, стадіон, клініка, будівля профтехучилища. Одна людина загинула і 15 постраждалих. Наразі працюють співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, намагаються загасити пожежу, а також працюють всі відповідні служби. А є інформація, скільки приблизно людей могли перебувати в поліклініці на момент удару? Ні, інформації такої немає. Я сам особисто тільки що з місця подій прибув. Вогонь розгорівся, як ви можете на кадрах бачити, це 3-4-поверхова будівля, вона практично розтрощена повністю, і там бушує пожежа. Хочу сказати, що там не всі, не знаходилась не тільки поліклініка, там в частині будівлі, як по інформації, мешкали внутрішньо переміщені особи. Тут важливо розуміти, якщо це дрони, шахеди, якщо це ракети, то, напевно, був час для того, щоб все ж таки спуститися в якесь укриття. Чи було вчасно оголошено повітряну тривогу? І чому тоді, якщо люди перебували в медзакладі, чому вони тоді не сховалися? Взагалі, чи можете ви звітувати про те, що десь більш, скажімо, не такі вже несерйозно ставляться люди до обстрілів і, можливо, дещо нехтують безпекою, чи ні? Ну, ви знаєте, ситуація такова, що війна стільки вже триває, що люди дійсно не спускаються всі в бомбосховища, а полагають, як то кажуть, поводять себе не досить відповідально. Тому дійсно була повітряна тривога, і це не дрон, це був ворожий прильот ворожої ракети. В цілому, якщо говорити про ситуацію в Дніпрі, в області, внаслідок останніх завданих ракетних ударів, чи є якісь, можливо, проблеми з живленням, з постачанням газу, наскільки вправно, скажімо так, служби спеціалізовані, ДСНС, енергетики, ті ж самі газовщики, вони впораються зі своїми завданнями? Чи можете ви звітувати про те, що всі наслідки оперативно ліквідовуються і проблема вирішується? Ситуація стоїть особисто на контролі у голови обласної військової адміністрації. Всі наслідки ракетних ударів, артилерійських обстрілів ліквідовуються на протязі доби максимально швидко. Можу звітувати наразі, що область повністю забезпечена водою, світлом, електроенергією та всім необхідним. Пане Володимире, я ще по ранковому удару хотіла у вас поточнити. Повідомили про те, що двоє постраждалих – це діти 3 і 6 років. Вони зараз знаходяться в лікарні. Можливо, у вас є якась оновлена інформація з приводу їхнього стану і з приводу того, можливо, є більша кількість потерпілих станом на цю хвилину?
Наразі в мене теж така сама інформація, тому що цю інформацію передавав особисто я. Тому можу сказати, що діти в лікарні, наразі мені відомо, що їх життю нічого не загрожує. Але, як ви можете бачити, з цих кадрів рятувальна операція продовжується і люди поранені продовжують поступати і звертатися особисто. Пане Володимир, ну якщо говорити про рух, скажімо, переміщення людей в той чи інший бік, от зокрема, якщо говорити про відновлені міста і містечки, населені пункти Київщини, то тут є хороша тенденція, динаміка. Люди повсякчас повертаються до своїх домівок, осель. Хоча, от, наприклад, ми сьогодні в Бородянці, тут ще багато залишається зруйнованих будівель, адже на все засобів і сил не вистачає. Що можете сказати про Дніпропетровщину, про саме місто Дніпро? Наскільки область і місто, столиця, ну не столиця, власне, обласний центр, наповнені людьми, чи є рух на виїзд, на в'їзд? От про це кілька слів. Жодного руху на виїзд в області немає. Вже всі, хто хотів виїхати, виїхали. Але ми маємо понад 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тому місто прийняло особисто десь близько 150 тисяч мешканців тих областей, де наразі проходять активні бойові дії. Тому місто живе повноцінним життям. Люди нікуди не виїжджають. Навіть в Нікопольщині, там де інтенсивність ворожих ударів практично щоденно район страждає, залишилось десь 45% і вони вже нікуди не виїжджають. Про Дніпро і обстріл, пане Володимире, все ж таки ще поточнення. Я так розумію, що кількість внутрішньопереміщених осіб, які могли перебувати в поліклініці на момент удару, поки що ми не маємо цю інформацію, але зрештою, яка підтримка, яка допомога зараз надається тим людям, які постраждали, можливо, біля поліклініки розтрощеної облаштували якісь тенти, де надають і психологічну допомогу. Що зараз робиться? Працюють відповідні всі служби, встановлюється намет, там працює оперативний рятувальний штаб. Керівники всіх правоохоронних контролюючих органів, які стосуються ця ситуація, вони вже на місці. Я особисто був там, був керівник Нацполіції обласної, ДСНС, Нацгвардії, Служби безпеки. Тобто всі працюють як єдина команда. Дякуємо вам. Будемо чекати на, можливо, наступні включення упродовж нашого ефіру. Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.